З одного боку, у нас є лідери серйозні, які проявили себе в минулому році, от, а з другого боку, такої явної підтримки для них нема. Тобто я не можу, хтось на їхнє місце, коли їх треба підмінити, нема таких ярких. Тому тут виникають проблеми. Турнір показав в Турції, що коли ми грали, у нас великі перепади в якості гри. Якщо там одну гру ми там з Туреччини, я вважаю, зіграли так на високому рівні, то перед цим з командою Бельгії ми там, коротше, провалили її практично, хоча ми її потім витягнули, як кажуть, на зубах. Але от цей клас, який ми повинні були показати, ми не змогли показати. Тобто ми гру провалили спочатку, а потім прийшлося вже чіплятися і витаскувати. Тобто перепади у грі є серйозні, як скажеться, це на грі важко сказати. Тому що другу гру ми грали з командою Бельгії, і ми першу четверть ми виграли 19-14, а другу програли 28-14. А було якось все одно програвати, команда грає в дивізіоні Б, тому прийшлося прикласти максимум зусиль для того, щоб витащити цю гру і все. Тому і всі гравці не змогли перевірити. Тобто поклали всю, значить, практично гру на всіх наших лідерів, там Мазніченка, Ягупова, Малашенка. От, вони тягнули цю гру. От. А третя гра вже з Турції у нас вийшла. Ми з самого початку почали вдало грати. І так ми почали там і гравців міняти, дали грати більшості гравців. Там практично всі грали в цій грі. От, і ми там, от, гра склалася, чесно, на нашу користь. І ми всі грали, все було. От, мені сподобалася сама якість гри, особливо в захисті в першій четверті. От ми так дружно стали, як стіна, знаєте, такий бастіон міцний, і вони не могли пробити. Хоча команда дуже підготовлена, фізична от була, і вона в зрості у нас, у них дві дівчинки по 2 метри, от, які мають досвід серйозної ігри, і задня лінія хороша така, фізично підготовлена, і вони не могли з нами нічого зробити. От. Там на першому періоді, в самій Турції, я відчув, що була дуже так самовпевненість поведінці дівчат. Деякі ходили, так сказати, ну, так сказати, подробиці не буду вдаватися, але я відчув, що у них самовпевненість. І мені багато зусиль прийшлося прикладати, що дівчатки, що це не чемпіонат Європи ми виграли, це турнір, який є підготовкою до тих, так сказати, до тої високої цілі, якої ми, так сказати, готуємось. Тому треба навпаки зібратися і готуватися, і все. Ці гравці вони тягнули вищу лігу і суету цю УБПЛ, розумієте? А вони грають вже 12-й місяць, розумієте? Тут самі головні змагання це 12-й місяць. У них вже є перевтома, не перевтома не і фізична, і моральна от самого баскетболу, розумієте? А тут ще дворазові тренування, тобто я відчуваю цю перевтому, значить, і так їхнє відношення таке, знаєте, воно таке, вроді би, чересчур спокійне, знаєте, нема такої от, якщо збори нормально йдуть, то така дурна сила у спортсмена. П'ятірку ми не йшли, знаєте, то, що на мій погляд, що і ми хотіли. Але, з одного боку, там Ягупова, вона, у нас, я її хотів другим номером, щоб вона більше, так сказати, забивала, активна була в нападі, розумієте? А коли ставити її першим номером, щоб вона розігравала, вела гру, то ми її виключаємо з її активних дій, і там, де її сильна сторона, проходи, китки, вона могла там. А так їй треба паси давати партнерам, на партнерів більше грати, розумієте? І тут ми шукаємо такі варіанти, щоб вона була і так, розумієте? А з другого боку, коли починають пресінг, практично нема такого другого гравця, який би мог би вивести м'яч при серйозному пресінгу, крім неї. Понимаєте? Це нагрузка фізична і втома передчасна. І виходить, що, ну, коротше, пошук ідей до сих пор. Ну, з Сербією ми ніколи не грали, тому що ми так бачили, команда серйозна. І по 91-му року вона була четверта на кадетах, де це, по-моєму, шоста на юніорах. От, і у себе зараз приймають ці молодіжні ігри. Я думаю, що це серйозний суперник. У них є там і лідери такі центрові, значить, там, знаєте, вона команда вдома грає, вже сам факт цього, значить. От, з командою Польщі ми двічі грали. Один раз офіційні змагання ми їм програли під 30 очок, а другий раз на турнірі теж 29 програли. Тобто
Команда така, сильний суперник, я не можу сказати, що вони такі, знаєте, що. А з командою Німеччини ми теж грали на турнірі один раз, вони тоді готувалися до дивізіона Б, у них ми в такій боротьбі виграли, я не пам'ятаю, ну десь 4 очка чи 3, десь на такому рівні. Ну, боротьба була така рівна, знаєте, не можу сказати, що ми їх там набагато. Команда така, як кажуть, вперта і в захисті, і в нападі така, знаєте, німецька методична, значить, грають своє, знають, гнуть свою лінію і все. Тобто ми так знаємо суперників, але сказати, в якому стані вони будуть, ось ми, і вони. Знаєте, я вважаю, що наша підготовка не на належному рівні пройшла, тому що так ось склалося ці змагання у БПЛ, не дали нам можливості відновити функціонально і фізично підготовити людей до цих змагань. Тобто у нас є проблеми, от, як вони скажуться на змаганнях, в період змагань, це буде видно вже на місці зараз, що ми тільки гадаємо. Ми їдемо на фінал Європи з настроєм, щоб виграти, щоб показати, що Україна все-таки сильна нація, що в нас є можливість зайняти медалі, отримати нас нормальний склад команди такий. От, а для себе я хочу набратися опиту. Там, в мене ще одна Європа, після цієї Європи ще одна U18. Я хочу набратися опиту, щоб зіграти краще на U18. Щоб там зайняти якесь місце і там. Нас старші підтримують всьому, допомагають на площадці, і так в житті нормально все общаються. Немає, що там менші, старші, нормально все общаються. Дідівщини немає? Немає, ні. Ожидаю хороших результатів. Ну, надіємося боротися за медалі, по крайній мірі, третє місце. Ну, для початку, звісно, вийти з підгрупи. Підгрупа у нас, можна сказати, приємлива, але ігри будуть доволі складні. І, ну, в дальнейшем мы надеемся на хороший результат, то есть на медали. Потому что и девочки настроены только на этот результат, и лидеры все. И, надеемся, и тренера в нас верят. Довольно чувствуется странно. Несколько подъем, настроение и вообще сил так немного прибавилось. Почувствовали игру и надеемся, что спад не произойдет на следующих играх на чемпионате Европы. Чувствую себя хорошо. Были некоторые травмы, уже восстановилась практически полностью и надеюсь полной силы вступить в борьбу на чемпионате.